Ось таку прокатну машинку ми взяли в Херці. Мали дати нам Ford Ka або подібну, але як бачите, це BMW 118i. Боже, яке воно гостре було. О, яке воно гостре. Бо на мене такий роз, все червоне. Аж по шиї. О, я щось розкусила, це, напевно, імбир був. Индийская кухня точно. Якби не манголасі, це йогурт з манго. Я не знаю. Я б тут перевірила як дракон. Під мутом ми не наїлися. Треба було ще взяти додатковий раб. Але він вже менш гострий. Ти мене налякав. Скажіть щось цікаве про Стокгольм. Стокгольм був заснований в 13 столітті. Перша згадка десь в 1200 році. Перше він якось там по-іншому називався, потім його назвали Стокгольм. Тут треба ще більше почитати. Щось мої знання про Стокгольм не дуже. Де це ми зараз сидимо? Ми сидимо під деревом. Кафешка називається Бельман Музет. Ми спробували булочку з корицею і їхню типічну каву, шведську. Це просто беруть каву з таким краником, сам нажимаєш, наливаєш собі каву, даєш цукру, молоко і так і їсиш. О, і в нас була фіка. Це, типу, сієста по-шведськи. Перекус по-шведськи. О, все. Ми зараз на острові Ландкогель. Цей острів колись був в'язницею, але у 1989 році його трансформували у готель з 112 кімнатами та хостель. Зараз, як ви бачите, тут панує царство рослин і такий сад. Історія каже, що потім завезли на цю землю добрива, і воно трансформувалося більше в такий зелений острівок. По суті, Алькатрас Швеції, який трансформувався в парк. Посеред цього острова є така гарна кафешка і можна перекусити собі, зробити такий обід, фіску. Такі гарні червоно-зелені годівнички є ще в Швеції. Якраз біля цього ресторану, в якому ми щойно поїли. Їдемо далі. Хтось дуже сильно змучився. То як виходить з положення?
Боже, я вже сплачу. Як тобі Швеція? Дуже тяжка. Ну, це таке, як будинок, як у нас на Гуцульщині. Такий самий, дерев'яний. Вікна такі самі пофарбовані, колір такий самий. Алло! Бабка така сама в вікні мені махає. Ну таке саме. Ну і квітки такі самі, як в нас ростуть. Ось ми і заїхали на гору. Відкривається вид на ратушу. Недавно ми їхали по цьому мосту, а зараз вже спостерігаємо на нього згори. Це була Мартин Троцький Гранд. Це найвужча вулиця в Швеції. Всього 90 сантиметрів. Чек! Побували. Що ти думаєш про цей пам'ятничок? Це найменший пам'ятник у Швеції, присвячений хлопчику, який дивиться на місяць. Цікаво, що там лежать цукерки корівка. Його пригостили? Яке треба ж. Ой, 25 копійок є наш. Як без чаю в історичній частині міста Стокгольм. Тим більше без свого чаю домашнього із термоса. Дуже смачний. Цей велосипед має правильний есейвер. Дуже довгий. Певно оригінальний. Поліція виглядає так. Робот газон стриже. А це надзвичайно відомий пам'ятник коню. Не знаю якому, але пам'ятник коню. Я буду спортсменка, накачана. Зараз наліво. Гори Швеції. Стокгольм, дякую тобі. З останніх сил. Є в Стокгольмі такі прикольні сенсори і корзини з сумою всього, що ти наклав в корзинку. Вже сонце сідає за горизонт. А в нас екологічність, столові прибори. Дерев'яні. Бач, пригодилися. Слухай, такий міг би бути м'якший. Ой, пускає. І навіть хороша погода у Швеції рано чи пізно замінюється гіршою. Це саме час розвідати околиці Стокгольму. Зараз ми йдемо до замку Грібсхольм. Погода 12 градусів, холодно. Мінус 10, якщо влітку. Але ось так виглядає оцей замок.
Король Густав побудував цей замок у 1535-37 роках. І він служив в королівській сім'ї. Кажуть, що він ще й досі служить, як резиденцію короля. Але холодно в Швеції, як завжди. Вітер дує. Ось такі в Швеції дороги в лісі затишні. Йдуть попри озера. Ми приїхали в природний заповідник Штрент-Ойрен, чи якось так, і гуляємо по його дорожкам. О, хожу. Я буду по камінчиках ходити слизьких. Ще в Швеції є такий камінець. Він завжди попри траси видно такі скелясті горби, в лісі, як видно. Таке враження, що він всюди. І мох пробує разом з деревами рости між нього. Що це там росте? Мені здається, що це чорниця. Це все чорниця скоро буде. В серпні місяці. Коло мене всякі такі біленькі мохи. Дуже гарно і містично. Сонячна панелька збирає енергію. Видно, наскільки земля тут м'ягенька. Йдеш, провалюєшся. Сидить спів. Ця пані втягнула хардшел, знизу пуховка, під низом ще пуловер, а ще під низом, напевно, що якась термобілизна є. Нема, футболка пуста. Футболка проста і ще досі холодно. Там видно, як вона тричить. Як тобі тепло, Лена? Це зимно. Ми йдемо розглядати на оцей парк. Натуррезерват Феморе. Або Фемюре. Подивимося. Там має бути щось таке. Це десь 20 центів. Рухайся з ракою своєю. Вайдуво! Рухай з ракою! Так, в такому заповіднику можна посидіти на деревцю, яке вже давно-давним впало, і росте далі. Дуже інформативна інформація. Я як Фантомас, в мене сині ручки. Сиджу на дереві, нічого не гадаю, гілочкою трясу і віршики складаю. Треба мучити пальця, а то навіть не повірять, що я на морі була. Як скажеш? Вимочи. Ну йду я мучу пальці. Хоч не дуже хочу, бо мені зимно буде. Мочу пальці. Солоне, море, значить. Я на морі! Я на морі! Скоро
Швеція на морі! Швеція на морі! Так відбулося моє перше знайомство з Балтійським морем. Швеція тут на узбережжі оборонялася від можливого наступу Радянського Союзу такими ось артилерійськими гарматами. Всередині цього ядерного бункеру могли бути 70 солдатів, і вони могли обороняти Швецію 3 гарматами такими. Тут, напевно, відкривався перископ, можна було дивитися і цілитися в море. І прямо туди десь стріляти. 25 shells per minute. Напевно, 25 отих вистрілів в годину. Armor thickness 70 мм. The gun is protected against a nuclear attack. Як ви бачите, це є представник природного світу. І називається він фіалка. Буває двоколірна фіалка і триколірна. Наприклад, тут є фіолетовий і синій колір. А тут ми бачимо білий колір і жовтий. Тобто є 3 кольори. Жовтий, білий і синій. Якщо їх 3 змішати, це буде триколірна фіалка. Інакше, як ви бачите, це є двоколірна фіалка тут і тут. О, тут ж маяк. Він маячить собі. Деколи червоним кольором, деколи жовтим. Напевно, маяк. Що він робить той маяк? Маячить! Правильно. Маячить тим кораблям, які будуть приближатися до берегів Швеції. Сюди, сюди привіт! Тут берег! Звідси веде тунель систем 450 метрів до східного не знаю, що таке. З цієї вежі можна було знайти місце знаходження кораблів. Спочатку оптичним інструментом, а потім дальним лазером. Ну, така Швеція. Холоднувата, горбата біля Стокгольму, багато камінців попри узбережжя. Холодно тут. Можливо, така пора року, кінець травня. А можливо, тут завжди холодно. Тільки 1 місяць тепла. І все, і далі холода. Ну, але щось є в цьому всьому класно. Природа, пташки, всякі такі місця з гарматами, які ми ще не бачили. Люди всі розуміють англійську. Це країна, в яку би я ще повернувся ще раз. Розвідати і інші природні території.